Ворожі війська обстрілювали населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу. 11 жовтня о 4.03 у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів будинок. 11 жовтня о 1.15 у місті Люботин Харківського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 200 квадратних метрів. О 21.43 у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу пошкоджено 4 будинки, 3 господарчі споруди, авто. О 16.40 у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу постраждав 77-річний чоловік. О 15.25 у селі Черкась Лозова Харківського району внаслідок обстрілу пошкоджений приватний будинок. Постраждали 45-річний чоловік, 38-річна жінка, дівчинка 2 років, хлопчики 5 та 15 років. Гостра реакція на стрес. О 13 у селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено будинок та літню кухню. Загинула 64-річна жінка. Об 11 у місті Куп'янськ скид боєприпасу з дрону. Влучання в проїжджу частину. Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено 40 оперативних виїздів. За добу на Харківщині зафіксовано 5 пожеж від ворожих обстрілів в Харківському та Чугуївському районах області. В день ворожа авіація завдала авіабомбового удару по селу Черкаська Лозова Харківського району, спричинивши пожежу на відкритій території. Постраждало 5 осіб. Протягом доби російські війська завдавали ударів по місту Куп'янськ. Там за різними адресами горіли будинки та автомобілі. Постраждала 69-річна жінка. Загалом зафіксовано 19 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 15 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 87 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають бої зіткнення. На Харківському напрямку ворог продовжував штурмові дії. Тут відбулося 5 бойових зіткнень в районах Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень склала 14 ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Сеньківки, Лозової, Колісниківки та Степової Новоселівки. Марія Соловйова, Дмитро Нгоєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.